Є. Йома, тут же зрив. Видишь, как покрышки появляются резко. Нема покрышки? Ще лисо така, пизда, глянь, то полисо. Я одним звідти. У мене все промокло. О, б**ка. Через 10 секунд я їду, Саня десь знімає через півминути, він мене... Давай. О, блядь. Іду. О, блядь, сука. Іду. Блядь. Не розчитав, чи там я загруз. Їду далі! Тут різко вже. Блін. Та, блядь, сука. Я там не зміг повернути, навіть мене тормоз не відказав. Їдемо далі, фрірайд. О, скорості мало. Що там? Дроп. Нове препятствие. О! Блядь. Ну його нахуй. Їдемо отсюда. Go. Почти. Стріт! Стріт! Ну. Не вийшло дропну, ще дропну. Тут ще жорстко, таке, брей. Оп. Ще ми ще. Диви, чувак, не всіх особ не було. Все розрили, диви. Йоп твою, глянь, який там, бляй, хребет. Бляй, не ставай на край тільки. Там може бути охранник. Це капець, зрили, скільки дази, скільки часу. Я хочу тут сіжалку з'їхати, чуєш? Коротше, я піду, обійду. А ти знімеш звідти мене, добре? Да, я подзвоню, коли буду там, на сіжалці. Чи треба забратися з них? Ой. Ой.
тут раніше був дроп, ручих, а тут зрили, бачите? Да їдьте колесо, блин. Скажи мені тоді, де він зараз мені сходить з горба чи йти по верху, щоб з'їхати там, де я хотів. Мені зараз треба злізти вниз, да, трохи? Ну не по самому верху йти. Так, йо, твою мать, бля, це жесть. Де ж тут можна з'їхати? Бля, тут везде жесть. Так, щоб з'їхати, не знаю, де ж де. Дропи високі везде. Пісок. Спробуйте. Попробуй ще тут глянуть. Бля, везде однаково. Везде дропать надо. Метров 5 в песок. Ох, блядь, это жестко трохи. Реально. Если вообще не с песка, с песка я фиг выдерну. Хоть бы мне пора повернуться тут. Бля, чуть не впал. Страшно. Ебать! Чувак, це було страшно, капець, блядь. Сохранник може вийти. Так, як втекти відсюди? Я не вилізу. Мелой! Ебать, братан, ну це ти нахер! Тянуть повністю.
Все, круто. Ёб твою. Идем отсюда. Ми вибрали сьогодні в кар'єр покататися, пошукати дропи, але там довго чистить, і ми вирішили подропати тілом. ДХ покатати тілом. Давай, шпарь. Що, гоним пішком? Хіба ж? Почекай мене, тепер. Почекай. Так, откуда він? Почекай, откуда ти? Отсюда? Отут. Все, тупо з'їжджай, да? Я щось так стримаюсь, давай. Як дитячий цей якийсь запах. Диви його стіну. О, диви. Не забігаєш. О, дивись, ти бачив, як кришки значок, як в доті, дивись.